Більше 10 років знадобиться, аби знову розпочати посівну на територіях Запорізької області, які нині окуповані. Про це розповів заступник директора обласного департаменту агропромислового розвитку Олександр Ясинецький. За його словами, після деокупації майже 600 тисяч гектар будуть замінованими, а підприємства – зруйновані або розорені. Зокрема, в Пологівському районі 33 підприємства знищено вщент, ще 44 – зруйновані частково. 7 мільярдів гривень тільки по вивезеному зерну. 150 одиниць техніки було викрадено або знищено. Це на 360 мільйонів гривень. Знищено ємності для зберігання на 1 мільйон тонн. А щоб їх відновити, потрібно по підрахункам десь 4 мільярди гривень. За словами Олександра Ясинецького, цьогоріч знизиться врожай сої та кукурудзи. Натомість зросте озимих зернових культур. Дефіциту овочів вдасться уникнути за рахунок інших регіонів. Не буде проблем із хлібом. Запорізькій області потрібно для забезпечення населення хлібобулочними виробами на підконтрольній території 125 тисяч тонн продовольчого зерна. Аграрії планують отримати 310-350. Якщо із цієї кількості буде майже половина продовольчого зерна, то підконтрольна територія області буде забезпечена хлібом.